З якими принципами ми, як урядова команда, готові далі продовжувати свою роботу? Перший принцип це відсутність політичного тиску і політичної корупції. Кожен міністр, який призначений урядовою коаліцією, несе всю повноту відповідальності за свою галузь і за ту політику, яку він визначає в галузі. Жоден з політичних фігур чи жоден бізнесмен. Який має власні інтереси, не має права тиснути на міністра і заставляти його приймати ті рішення, які суперечують політиці міністра і інтересам Української держави, більше ніяких політичних квот в органах державної влади і управління, жодних політичних і бізнес-інтересів в керівництві державних компаній і державних банків. Другий принцип. Це повна нетерпимість до корупції, як політичної, так і економічної. Будь-які призначення на державні компанії будуть здійснюватися виключно через незалежний номінаційний комітет і 60 найбільших державних компаній отримують нових і незалежних керівників, незалежних як від політичних фракцій і партій, так і від бізнес-груп і бізнес-еліт. При цьому в 2016 році. В Україні повинна розпочатись чесна і прозора приватизація. На приватизацію повинен бути виставлений Одеський припортовий завод, компанія Центренерго інші енергетичні компанії. Парламент повинен прийняти закон, який дає можливість стратегічному інвестору взяти участь та на публічному і чесному прозорому конкурсі придбати державні об'єкти з тією метою, щоб залучити іноземні інвестиції. Створити нові робочі місця, модернізувати українську економіку і позбавити державні компанії політичного впливу і статусу годувальниць для тих чи інших політичних партій і сил. Третій принцип це принцип повної прозорості, діяльності керівників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та народних депутатів України. Засідання Кабінету міністрів України будуть транслюватися в прямому ефірі. Ми повинні побороти телефонне право та будь-які справи тіньових домовленостей залаштунками прозорої української політики. Для цього Кабінет міністрів України приймає рішення про запровадження кодексу етичної поведінки державного службовця та вносить до Верховної Ради України кодекс доброчесності політичного діяча. Ці рішення передбачають обов'язковість фіксації всіх зустрічей та перемовин. Політичних діячів та керівників органів державної влади в Україні, четвертий принцип це принцип відповідальності. Кабінет міністрів України, відповідно до Конституції, є підзвітний і підконтрольний Верховній Раді України. Це конституційний обов'язок прем'єра та міністрів уряду прозоро і чесно звітувати перед українським парламентом за ту роботу, на яку нас наймали. Уряд сформований парламентською коаліцією. Діяльність уряду визначена коаліційною угодою та програмою діяльності Кабінету міністрів України, яка підтримана членами українського парламенту. Це означає, що уряд виконує свою частину роботи як виконавча гілка влади. Але український парламент голосує за ті закони, які необхідні для проведення реформ в країні, і довіряє уряду, який він сформував. І допомагає уряду змінювати країну і проводити правильні рішення для української держави. П'ятий принцип це принцип розподілу влад. Президент України є главою української держави, і Кабінет міністрів України відповідальний перед президентом. Кабінет міністрів України є виконавчою гілкою влади. Який відповідає за соціальну, економічну, фінансову і бюджетну політику, який відповідає за фінансування армії і Збройних сил, який потребує всієї повноти виконавчої влади для того, щоб виконувати план реформ, який визначений главою Української держави? Верховна Рада України є законодавчим органом, якому підзвітний і підконтрольний український уряд, і яка приймає закони на виконання програми дій уряду. І коаліційної угоди. Політична дискусія про необхідність зміни уряду йде з першого дня, коли цей уряд був призначений. Президент і Верховна Рада України мають право внести до парламенту резолюцію недовіри Кабінету міністрів України. Якщо будь-хто з наших політичних діячів вважає, що цей уряд не виконує програму і не проводить реформи, це означає, що до парламенту можна внести 150 голосів резолюції недовіри уряду. І проголосувати відповідну відставку. Але перестаньте нас лякати відставкою. Ми прийшли сюди працювати для реальних змін в країні. І зараз мова йде не про персоналії, а про конкретні ціннісні речі, про економічну програму стабілізації ситуації в країні і про політичну стабільність в українській державі. В боротьбі за владу і хлібні місця деякі політики забули. Що Україна знаходиться в стані війни, яку оголосила Росія, що ми не подолали економічну кризу, і що люди очікують реальних змін в країні. Моя команда і я не будемо зупинятись на половині дорозі в проведенні реформ. Саме тому українські міністри прийняли рішення повернутися назад до уряду для того, щоб проводити ці зміни в країні на тих принципах, які щойно виголошені. Якщо у будь-кого іншого є альтернативна програма, чи він не поділяє ті принципи, які були проголошені, беріть відповідальність на себе. Але ми будемо далі продовжувати іти цим шляхом шляхом побудови сильної, суверенної, європейської України.